Дякуємо, колеги. Ух, щось спекотно в студії. Ну, так не дивно, ми ж почули заклик уряду і не включили кондиціонери. І сподіваюсь, що комусь буде також спекотно від наших новин. Це пекучі ньюз, гама почуттів та емоцій для українців. Та гама випромінювання для наших ворогів. В студії Володимир Остапчук та Ірина Сопонаро. Сьогодні у випуску. Минулого тижня з вікон багатьох киян був гарний вид на річку. На вулицях столиці можна було помітити пішоходів, які перетворилися на пішоплавів, та водіїв, які ще вранці сідали за кермо, а вже вдень опинялися за штурвалом. Юань у спину або нова допомога Китаю Росії. За даними Укргідрометцентру, в Україні знову дощитиме. А це що означає? Що означає? Що це не точно. Мабуть, саме так і подумала київська влада і не готувалася до зливи. Хоча за минулий тиждень злива сталася двічі. Наче натякаючи їм, ну зробіть хоча б щось з ливнівками. Київ – місто-побратим Венеції. Ну, під час дощу. Тойота, Рендж Ровер, Мерседес – без різниці. Завдяки київській владі в цей день це все були гондоли. А таксисти брали такі самі гроші, як і гондольєри. Злива у Києві ледь не поєднала лівий та правий берег столиці. Дощ був такої сили, що київська влада спочатку навіть зраділа, що під воду пішло все те, що вони мали зробити. Хоча після дощу стало помітно, що зроблено. А саме, ніхто. Ми не хочемо розхитувати човен, у якому вже декілька років пливе над ливнівками керівництво Києва. Але, ну скільки ж можна? Ви стільки разів пробували дно. Невже не можна один раз пробити та прочистити систему водовідведення, ну? Бо здається, що головна дощова каналізація Києва – це метро. Відчуття, що столична влада користується тим, що за такою погодою ніхто не зможе вийти на мітинг під КМДА. А причина зібратись є. За останні 5 років на ремонти та реконструкції систем дорожнього водовідведення спрямували майже 300 мільйонів гривень. І це ще не рахуючи поточний рік. Коротше, діло не в деньгах. О, виходить, мокрі грабіжники були не у фільмі «Один вдома». Мокрі грабіжники десь у КМДА. Ну, ти давай теж не намовляй, ми їм ще вдячні будемо. Пройде ще 50 чи 100 років, льодовики розтануть, і вся земля піде під воду, і лише кияни будуть до цього готові, бо їх роками тренувала київська влада. Хочеш ти вірити, хочеш ти ні. Взимку буде більше сексу. Вау. Так, але привід не дуже веселий. Гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко заявив, що взимку українцям можуть давати світло по 5-6 годин на день. Супер-дупа! Тобто треба насамперед зарядити себе терпінням? Ну і десь штук 70 павербанків. Отож, як тепер кажуть, заряджай павербанки з літа. Інтернет пропадає під час їжі. Хто не ризикує сідати в ліфт, той не п'є шампанське і не пісє потім там у пляшку. Ну і головне, що на гаманцях українців ніяк не позначиться підвищення тарифів на електрику. Бо з такими графіками ми будемо сплачувати навіть менше, ніж минулого року. Угу. Окрім того, незабаром почнуть вимикати електроенергію також тих, хто живе біля об'єктів критичної інфраструктури. Невже тепер не буде цього подразнюючого очі сусідського будинку, в якому світяться вікна? Невже тепер жити в промзоні знову не престижно? Ніяких бонусів. Претензій немає, дякую. Тепер під час відключення не буде спільних тем для розмов у сім'ях. Коли дивишся у вікна навпроти, в яких горить світло, і обговорюєш із дружиною, які покидьки там живуть. А тепер? А тепер і поговорити не буде про що. Угу. Настя! А що це за неподобство, диви? Гля, у них світло є в домі напроти. Китай офіційно закріпив свою нову провінцію. Внаслідок чергової порції антиросійських санкцій юань стане основною наземною валютою Росії. Так а що їм втрачати? У них і так тих доларів особливо й не було. До того ж, рубль настільки міцна валюта, що нехай, напевне, буде краще юань, так? Ось так непомітно руський мир помінявся на вузький мир. А доказом того, що Рашка незабаром стане колонією Китаю, служить навіть свіжа риторика у їхніх улюблених пропагандистських шоу. Там вже й нову прокитайську національність собі вигадали. Хто такі росіяни? Я об'ясняю, ми євроазіати.
І наприкінці трошки мотивації – ніколи не здаватися. Українка пішки вийшла з окупації по розбитому Антонівському мосту, слідуючи за українським дроном. Це вкотре доводить, наскільки важливо донатити на дрони для наших воїнів. Адже за їх допомогою бійці не лише знищують ворога, але, як бачимо, рятують українців. Хочеться звернутися до українців, які вимушено перебувають на тимчасово окупованих територіях. Вірте в наші сили оборони. І пам'ятайте, що всі зруйновані мости знову будуть відбудовані, а зайняті ворогом території повернуті. І як і раніше, все знову буде Україна.